починається другий тайм матчу між командами Альянс та Wild Dogs. Рахунок 2-2 на табло. І можна сказати по першому таймі, що тотальне володіння м'ячем та тотальна перевага саме у гравців у фіолетово-блакитній формі. І ось удар. Сейв зробив Дорогін. Да, на самом деле, причем достаточно хороший, я бы сказал, сейв, хотя он выглядит не очень красочно, но при этом удар был сильный, в нижний угол, нижний угол всегда тяжелее брать мяч, особенно в футзале. Ну, точнее, не особенно. Особенно именно для футзала характерно, что нижние мячи тяжелее брать. Ну и треба стримувати якось, стримувати цю атаку Wild Dogs, тому що... Ух, який момент! Рикошет і штанга, поперечина. Ну, неймовірно щастить зараз Wild Dogs. Я ще пригадую декілька моментів в першому таймі було, коли Альянс мав забивати 2-3 м'ячі. Хитрий удар. Мене за що прирвав. Опасний був момент. Неожиданно навіть для мене удар. Дійсно, це треба вміти застати воротаря зненацька, коли зробити такий прихований удар з-під захисника. Удар Валентина Короля. Дуже високо. Да, я вже даже починаю забувати, як говориться, фамілію ігроків в Wild Dogs. Вже так рідко приходиться коментувати їх дійства. Тобто, чаще всього, іменно Альянси доставляють нам такі можливості. Піднічка була і фол. Мені кажеться, це можливо зробити. Ух, непогано зараз, якби Дем'яну трішки переправив м'яч в ворота, був би гол. Так, ну тяжело зорієнтуватися було для нього самого, тому що хотів опору. Непогана передача від Сергія зараз. Комбінують Альянс, Корж. Надіжно грає Хамін. Да, тяжело, когда будет Wild Dogs явно в этом второй тайме особенно. Тяжело было, что говорится, когда они выигрывали. Впечатление было, что, возможно, они даже их выиграют. Ну и дальше. Такая сильная машина на них катит. Жорстко, дуже жорстко зіграно. Олександр трішки нервує. І це вже... Третє порушення правил на рахунку Альянсу. Треба бути обережнішими, тому що не знаємо, які можуть бути наслідки. Хоча мені здається, що іменно самі бухгалтери стараються дуже акуратно грати, за те, що не спеціально відбувається. Хорошо, прочитали в моменті передачу. І знову все красиво було зроблено, але не вистачило останньої дії, яка б призвела до забитого м'яча. Нічого, реалізація не прийде в це время. Статистика, теория вероятности нам говорит, что когда-нибудь это реализуется. Конечно, не факт, что это матч, говорит статистика, но я думаю, что и в этом матче можно все увидеть. Грамотно дуже корпус ставить Корж. Вибачаюсь, це був 20-й номер, Сергій. Богонос Сергій, да. Вот одна из немногих возможностей для контратаки. Уже вся команда уже вернулась, и такое зрительное равенство быстро превратилось в численный перевес в защите для Альянса. И широко при этом играют. Стоит заметить, они играют по флангам. И очень красивая передача в одно касание. Дійсно, але ось цю передачу відповідь не зумів обробити Артем. Дем'янов нікуди не поспішає, треба притримати м'яч. І правильно робити, їм треба самим чуть-чуть потерпати м'яч. Не треба спішити, заставити, як говориться, суперника вже потрудитися, щоб цей м'яч забрати. Ух, красиво. Удара через себе, але вийшло поки що удар вище себе. Ну, дійсно, якби така краса залетіла, то міг би гол конкурувати з голами Гарета Бейла і Кріштіану Роналду через себе.
уже красиво. Ну, а пока что было больше похоже на Питера Крауча. Справда. Кстати, не знаю, изменилось ли, не следил, как говорится, за последними перипетиями на турнире, но то, что мне рассказывал раньше Артур, то голов через себя пока забито на чемпионате не было. Потому что всегда еще хочется стать первым. Додаткова мотивація для гравців атаки. Ой, красивий простріл. І опять спас, і навіть не попытка удара, хоча, в принципі, казалось, що ігрок закрив. Дійсно, який точний пас, прямо на ногу буквально. Не вистачило трішки точності лише Артему, аби... Ну, скоріше, чуть-чуть висота була неудобна. Якраз це положення, коли і не на ногу, і не на колено, неудобна позиція. Но все одно моменти створюють і опять давять. Опять давять, і очередной момент. Ну, и просто отдает мяч, да. Вот, я вот думаю, может нести с секундомером, просто позасекать, как говорится, вот сколько приблизительно секунд мяч держит у Пахана, когда мяч их. А потом отнять и посмотреть. Ну и... Ой, боже, я сказал капкан, извините, что у них очень много мяч держится. Справді, Альянс додає впевненості той факт, що м'яч тримається в них постійно і зараз ледь автогол не відбувся, пощастило гравцям в чорній формі. Ух, непоганий удар з лівої послідував від 15-го номера. Це був Викуренко Андрій. Фомін відпасовує на дорогі, на той знову нервує, добиває. Секундомера можу сказати, 2 секунди. Будемо чекати наступний момент. Тобто я не хочу, звісно, бити його команду в цьому плані, але в даному конкретному матчі це є факт. У них огромні проблеми. Отличний сейв. Справді. Отличний сейв. Я, мабуть, написав би кандидату. Ну, возможно, і кандидату. Хороший матч видає сьогодні Дорогін. Дуже, да, дуже если, кстати, рекомендую. Не действие, абсолютно тебя поддержусь. Если не действие дороги, то вообще неизвестно, какой бы счет уже был. Вот зараз шанс, Рабінін. Зберігає м'яч, трішки потримати. Ну, удар, ну це вже добре, що хоча б вибралися від власних воріт гравців Wildhawks і атака завершилась ударом. Каренко відпасував на лівий фланг. Знову комбінаційний футбол, удар. І правильно все діяло, опять же, в этом моменте хороша була позиція для удара. Это Соломко Александр, я пробивав. Ну і знову неточно, дуже неточно. Ну, можемо сейчас опять попытаться, как говорится, для себя в одній голові засечь, сколько придержится мяч у Wildhawks. Ну, вот приблизительно такое количество времени. Лесняк, пас на загострення непоганий. Но, по правде, менять что-то в игре Wildhawks тоже очень опасно, потому что если они попробуют играть сейчас не от защиты, то, мне кажется, вероятность того, что они пропустят, станет еще больше. Все ж таки, як би це не звучало, але стабільність захисту – це дуже хороша штука в даній ситуації. Не втрачає м'яч Валентин Король. Зараз є шанс. Так отлично розігрує. От зараз дуже хороше дійсно від защити, дуже хорошо прочитана передача. Зайвим, здається, був ось цей останній пас. Варто було спробувати пробити Артему. А це от проблема того, коли ти стараєшся все время грати комбінаційно. Іноді все-таки треба брати кому-то ігру на себе. І знову дорога. Просто неймовірний матч. Кураж спіймав Денис. Яркий примір того, що голкіпер в футзалі – це половина команди, а в даному конкретному матчі, мені кажуть, навіть побольше, ніж половина команди. І відібрав м'яч Колганов, треба потримати, заспокоїти гру трішки Wildhawks. Фомін. Держиться зараз м'яч, правильно. Король в центр, неточний пас. І ми чуємо, як же ж емоційно кричить зараз Денис Дорогін. Дуже він переживає за результат та за гру своєї команди, керує буквально гравцями в полі. Ну,
Да, и именно он сейчас, по сути, выступает лидером команды. Он больше всего приносит, скажем так, и коэффициент полезного действия у него больше всего, и не только своими действиями, плюс информацией, которую он дает. Розіграли аут в Альянс. Ну і повертається м'яч до Wild Dogs, але перед цим тайм-аут, треба трішки перепочити. Wild Dogs поговорити за тайм-аут і беруть, да. Ну, в сложній ситуації вони оказались. І, кстати, навіть по їх действиям, коли у них м'ячки починається перепсовка, скажімо так, по силі, по солу і всьому, як вони роблять, видно, що і сили-то у них закінчуються. Ну і тут, ну, фактично трішки часу залишилось протримати. Вже минула половина другого тайму, рахунок все ще 2-2. І буде дуже прикро, якщо на останніх хвилинах Wild Dogs пропустить. Мені здається, що все-таки вони заслуговують на цю нічию своєю самовідданою грою. Ну і в першу чергу грою воротаря, Дорогіна, Дениса, який сьогодні немало врятував свою команду. А вот у меня какие-то двойственные чувства по этому поводу. С одной стороны, я болею даже за Wild Dogs, потому что приятнее, ну, не знаю, приятнее. Мне всегда интереснее болеть за тех, у кого шансов поменьше. Но, с другой стороны, если оценивать по самой игре, то я считаю, что было бы честно, если бы победили Альянс. Они тоже немало сил вложили в этом матче. Дійсно, тут така ситуація, що обидві команди заслуговують на перемогу. Непоганий пас, але не зупинив. Так, угловий, да. Не вдається обробити, а потім вже не вдається зафіксувати м'яч голкіперу. Корж пробиває ще один порятунок від Дорогіна. Ну, як мінімум, на статистику Дорогін собі дуже добре поработав у матчі. Гонос пасовує на Коржа і зупиняє суддя гру, тому що знову ворота посунулися. Да. Нужно поправити ворота, буде перерозигран ворот аута. Корж, Євгеній пасовує назад, бо Гонос ще один дотик до м'яча від Дорогіна. Ну, тут уже нельзя сказати, що це сейв, но все равно контролює ситуацію. Денис краще перестрахується, ніж пропустить м'яч. Хай там як, він летить. Ну, оборона продовжується. Так, автобус поки що стоїть. Ух, могло бути небезпечно. Трішки б швидкості Дем'янова додати. Небезпечно це і в обратну сторону. Сил так немного. І на рифті вони тратяться, де їх в зону не вистачає. Ну, в даний час спокійно відчувають повернутися назад. Аут треба вводити, і Фомін буде це робити. Євген відпасовує далеко вперед на Дем'янова, але навіть не намагався Владислав поборотись за цей м'яч. Просто виходить неефективна трата того часу, яке їм треба вистояти. Ну, скажімо так, все-таки, да, по ігрі це явно вистоять. Тобто, якщо підтримати м'яч, вже в останній момент, треба вибивати, да, коли тебе там пресингують, заставити їх побігати, попресингувати, в крайньому випадку, теж потеря. Дійсно, зараз треба якийсь такий один напрямок дій обрати Wild Dogs, аби мобілізувати сили. І це явно не той напрямок, який треба було вибирати. Ну що ж. Посмотрим, от зараз буде рішатися, будуть ли пытаться Wild Dogs отыгрываться, либо не будуть психологічно, скажімо так, настільки змотались, да й головне фізично, що будуть обороняти. 3-2. Ну і що ж ми бачимо? В самій кінцівці зустрічі пропускають Wild Dogs. І що цікаво, після помилки. Тому що ось комбінаційні атаки, вони, ну, ні до чого фактично не призвели. А ось помилка все вирішує. Ну, так завжди. В этот раз халяв уже
Игроки команды Wild Dogs. И довольно таки приятно, відстань доволі дороги на для удару. Ой, а пробить там есть кому, даже судя по тому, что было видно до этого матча, много игроков, которые способны хорошо ударить. Розігрують, ух. Молодец, защитник вовремя среагировал. Это фол. Это очевидный фол. И, ну, с точки зору тактики все правильно робив Олександр, тому що контратака на свої ворота, треба було фолити, і навіть ціною жовтої картки. Рябінін відпасовує на Дем'янова. Владислав мусить йти вперед, але сил вже то замало. Фомін. Треба заметити, що зараз в меншинстві Альянс. Дійсно, червона картка все ж таки. Да. Але тим не менш вони атакують. Дуже опасно. Да, і тут одразу прям ні один ігрок зі скамейки запасних сигналізує про те, що треба возвращаться срочно. Атака зараз не головне. Головне це час, яке в меншинстві не пропустити за це час. Король пробиває хороший гол! Неймовірно. Забиває Валентин Король після передачі від Рябініна. Олексія. Чудовий момент. І це те, що треба, коли от індивідуальні дії одного гравця фактично рятують команду або допомагають їй зменшити відрив. Удар то був прихований, таке враження. Воротар, ну, мабуть, не бачив моменту удару. І до того ж, в ближній кут, ми вже поговорили про це, що удари в ближній кут завжди небезпечні. А тим більше такий точний удар. Да, очень хороший удар получился. И вот как, какими-то чудесными моментами, ну хорошо, они как раз реализовали большинство. Я думаю, что для них было оптимальное время, чтобы отыграться. Ну, и у них это получилось. З іншої сторони, Альянс все ж таки засидівся трішки в атаці, і бачимо, що вони не звикли сидіти в захисті останні хвилини. І, можливо, саме це і призвело до пропущеного голу. Ось ця неготовність перемещаться. Да, Сергей вот настроился атаковать. Вот я вот настроен на игру, и ты уже так подсознательно вперед двигаешься. И снова Валентин Король, снова пробивает, але не влучает по мячу. И даже били сейчас Wild Dogs, и вообще любить невозможно. Ух, а чому ж пас не віддати на Фоміна? Вирішив знову пробити Король. Ну, в принципі, з іншої сторони, це і правильно. Недавно вийшло забити гол, він вийшов. Может, сейчас еще один долетит. Но тут уже просто мяч отдают Альянса. Ну и 3-3, ничья. Залишається всего 3 хвилини. И заслуговують Wild Dogs хотя бы на ничью. А вот они сейчас с тобой не согласны еще и победить хотят. Дуже цікава розв'язка нас очікує, я відчуваю. Да, очень драматично сейчас может быть. Причем с обе стороны это будет драматично. Ну и вообще вот эти последние минуты очень интересно было. Прессинг. И я думаю, что сейчас, возможно, Альянс перестанет в некоторых моментах разыгрывать уже вот прям до последнего, до верха. И будет больше рисковать, и мы увидим больше индивидуальных действий. Я думаю, это те, что треба, потому что, ну, Wild Dogs в таком випадку не будут готовыми до дій суперника. Так-то вони очікують якогось розіграшу, комбінації, а от якщо брати гру на себе, тягнути ковдру, так би мовити, то може щось і вийде. Даже такой прессинг определенный, нет, прессинг на самом деле не очень сильный, но выше начали встречать в этом боксе. Как бы это ни было на самом деле ошибкой. Боксы зажались в своем классическом своем. И ошибается Альянс. Занервничали, явно уже нервничает за результат. Понимают, играли лучше, а выигрывать не получается. Дійсно, це дуже прикро. Головне – зберегти настрій атакувальний і продовжувати. Ось як зараз. Вже варто було, можливо, пробити. Ой, от очень хороша задумка була. Якщо б получилось, тому що передачі ти не ожидали, ігрок був свободен. Почти не ожидали.
є шанс зараз, контратака. Ну як же ж такий пас? Потрібно було якось віддавати більш краще, щоб він пройшов. Там Дем'яну сам виходив на ворота і шанс був у Владислава. І знову ще один шанс. Сейв. На зустрічних курсах у нас гра і знов Дорогін. Це неймовірно просто. Який же сьогодні матч Денис віддає? Ой. Да, матч він інтригує. Хоча голов, не сказати, що прям сильно багато, але іменно в конкретності матч. Очень хороший. І з інтригою, яка зберігається до самого кінця. Временно тут ми зараз вже продовжили. І... Хвилина залишається і стійка. Такий момент. І тут же одразу вже є обратний момент, але це дуже тяжело буде догнати. Як не вийшло догнати. Який же зараз ривок неочікуваний здійснив Денис Дорогін. У нього ще є сили на такі ривочки. Ну, неймовірно просто, молодець. І що у нас? Тайм-аут? Це тайм-аут от Альянсу. Молодці, Wild Dogs, просто великий респект їм за такий захист, таку відваженість і за такий рахунок 3-3. І в даному випадку ось ця нічия фактично буде дуже хорошим результатом, враховуючи те, що команда на останньому місці в таблиці має 0 очок. І треба вже починати вигрібати з цієї ями, так би мовити, і хоча б одне очко здобувати. Да, я думаю, що в цьому матчі для них нічия буде як победа. Насправді. Тим більше лічені секунди залишаються, зараз просто варто витримати. А от для Альянса наоборот, скажімо, нічия як пораження. Можна сказати, що одні грають на победу, а другі грають, щоб не проіграти. Артем відпасовує назад. Євген Корж на фланг. Випускає. Ну і зараз ви чуєте просто, які емоції панують буквально в залі. Всі дуже хвилюються і переживають. Попитка вот якраз, це попитка індивідуальна, попитка іменно удара, а не розіграшу. І завершується у нас матч. Просто дуже бойова нічия, велика заслуга в цьому Wild Dogs 3-3. Да, вторая очень интересная нічия подряд. Вітаємо Wild Dogs з нічиєю.